Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І нараз говоримо про те, що в Дніпрі відкривається благодійна виставка «Уламки Росії». Про це нам сьогодні розкаже Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Олександр, вітаємо вас. Доброго дня. Тож, анонсуйте захід. Сьогодні, 29 липня, по 5 серпня, розпочинається виставка з 12 години до 5 години, виставка «Уламки Росії». Чому ми проводимо цю виставку? Бо багато, сьогодні вже 156-й день, коли Росія повномасштабно напала на Україну. Вже 8 років українці виборюють свою незалежність. Тому за цей період Дніпропетровщина тримає теж удари. Дуже часто звучать сирени на території нашої області. І, на жаль, не всі ракети збиваються, і деякі уламки нам вдається знайти саме при виконанні робіт на дорогах Дніпропетровщини. Ці уламки ми збираємо і хотіли би показати на території нашої служби, показати ці саме уламки. На виставці також буде показана зброя. Можна сказати, це зброя перемоги. Зброя, з якої сьогодні військові виборюють нашу незалежність. Це іноземна зброя. Зброя, джавеліни, ігли, інші тубуси відстріляних ПТРК. Це те, що сьогодні нищить танки, САУ, гармати. Це те, що росіяни називають технікою, яка не має аналогів. Техніка, яка, на їх погляд, не має такої в світі зброї, яка би могла її знищити. Але сьогодні наші військові саме з цією зброєю нищать їх і показують цьому світу, як треба воювати і як треба виборювати свою незалежність. Такий парадокс: у нас сьогодні на виставці присутній буде безпілотний апарат, російський безпілотний апарат, назва його «Гранат-4». Це безпілотний апарат, який був зроблений росіянами для того, щоб боротися з РЕБом. Тобто це система радіоелектронної боротьби. Унікальність в тому, що наші військові його посадили незнищеним. Тобто те, що робилося росіянами для того, щоб боротися з РЕБом, було нашими військовими легко посаджене. Тобто ми демонструємо сьогодні на виставці саме уламки, щоб ви прийшли і подивилися, що немає чим там пишатися. І те, що там розказує Росія, що у неї є унікальна зброя, немає унікальної зброї. Все нищиться, все руйнується і все сьогодні перемалується нашими військовими. Є там унікальні плати, блоки керування з російських ракет. Навіть не фахівці можуть прийти і подивитися і сказати, що це металобрухт. Бо це застарілі компоненти, які ще у радянські часи випускалися. І можна прийти на власні очі подивитися, як воно виглядає. Тобто ви кажете про те, що у Русні все ж старі ракети, безпілотники? На жаль, вони сьогодні обстрілюють наші міста такими ракетами. Але якщо подивитися, то це дійсно країна фейк. Тобто все, що вони розказували про свою унікальність, про свої розробки, все сьогодні можна на власні очі подивитися на цій виставці, яку ми відкриваємо, і подивитися, чого, з яких компонентів воно состоїть. Тобто воно дійсно вже раритетне. Ну, навіть, знаєте, ми відкрили музей «Уламки Росії», це так ми його символічно назвали, бо ми розуміємо, що дійсно Росії прийде кінець і Україна переможе. І от подивитися, на чому вони строять свою армію, на чому вони строять свою, як сказати, ідеологію. Вони розповідають про те, що вони щось зробили, щось унікальне. Нічого унікального там немає. І ви на власні очі сьогодні можете на нашій виставці переконатися в цьому. Власне, безпілотник – це головний трофей виставки. У нас два безпілотника. Це Орлан-10, це розвідувальний безпілотник. А також, на думку росіян, унікальний безпілотник, який називається «Гранат-4». Це комплекс, який вони анонсували, що це новий комплекс. Вони його анонсували як неперевершений, найпотужніший, який не має аналогів, але ж сьогодні він трофей. І дуже приємно дивитися, знаєте, як коли ворог лежить біля твоїх ніг. І сьогодні у нас ці трофеї, ці військові трофеї, вони лежать у наших ніг вже знешкодженими. Яка ціль виставки? Ціль цієї виставки, вона благодійна. Всі кошти ми збираємо на допомогу ЗСУ.
Сьогодні дійсно в ЗСУ показує всьому світу приклад боротьби, але ж вони теж нуждаються в допомозі. Тому наш захід благодійний. Ми гроші збираємо через фонд «Повертайся живим», тобто вони допомагають нам цьому. Всі кошти йдуть на допомогу ЗСУ. Фонд «Повертайся живим», хлопці розуміються, що потрібно військовому. Вони в першу чергу збирають відомості до того обладнання, яку ми потрібно в першу чергу. Тому наша допомога сьогодні і ваша допомога, вона дуже важлива. Кожна копійка, яка сьогодні буде зібрана, вона піде цільовим призначенням тільки на допомогу ЗСУ. Що ще буде на виставці? На виставці буде стенди з зброєю. Тобто ми багато чули випадків, коли вже в країні називають дітей джавелінами, так? От. Але ж цей джавелін ніхто, ну, багато хто не бачив на власні очі. Тому можна буде зробити, у нас є такий куточок фотозони, де можна зробити фотографію з цими джавелінами, а також з іншою зброєю, яка буде виставлена, яка є вже виставлена на цій виставці. Чи будуть представлені мерчі від служби? Так, у нас є окремий куточок, у нас проводився благодійний захід. Ви продали, «Укравтодор» продав знак з напрямком, так можна сказати, куди треба рухатись Росії. Цей знак був виставлений через систему «Прозоро» на продаж. Виручені кошти також пішли на допомогу ЗСУ. І цей знак був унікальний, бо, ви знаєте, у перші часи такі родилися сленги, які були напечатані на цьому знаки. І сьогодні мерчі випущені на футболці в нагадування цих самих часів. Тому можна буде теж придбати на виставці ці унікальні мерчі. Які години роботи виставки? Виставка працює з 29 липня по 5 серпня, з 12 години до 17 години. Без обіду? Так, без обіду. Будуть присутні фахівці, які можуть вам розповісти про уламки. Ми багато чули, на жаль, багато чули про приліт ракет, але ж можна буде подивитися на ці самі уламки. Це ракети, які були збиті над небом вільної Дніпропетровщини. І подивитися, як саме вони виглядають. Ми всі, на жаль, чули ці ракети, але ж знаєте, як ворог сьогодні без зуби лежить перед вашими ногами. Чи треба придбати якийсь заздалегідь квиток? Чи там є каса, де сплатити, чи як вхід зі входу? Ну, у нас є баркод, тобто ви можете просканувати баркод і перерахувати кошти, ну, як допомога ЗСУ. Тобто ми не виставляємо якісь вимоги. Ну, ми розуміємо, що сьогодні кожна копійка у кожної сім'ї, вона ж теж має якусь вагу. Але ж давайте всі подивимося на цю зброю, яка лежить, на ці уламки, які лежать, і зрозуміємо, що дійсно сьогодні ЗСУ теж потрібна допомога. І кожен працює на своєму місці. І давайте все-таки допоможемо, якщо є можливість. Я думаю, що невеликі кошти знайдуться у всіх, і допоможемо ЗСУ також, чим зможемо. Власне, ті, хто не можуть прийти на виставку, однак дуже вдячні за таку ініціативу і просто хочуть задонатити. Просто знаходимо реквізити фонду «Повернись живим» і все? У нас є посилання на нашу сторінку нашої служби автомобільних доріг, тому можна знайти там код. От, ну, зараз ми живемо у часи технологій, тому просканувати код можна навіть дистанційно. Mm-hmm. Якщо є бажання допомогти ЗСУ і можливість, то, будь ласка, звертаюся, щоб ви теж не були байдужими до цього заходу. Олександре, а з виставкою зрозуміло, також хотілося б сьогодні вас запитати. Так, ми сьогодні маємо 156-й день повномасштабного вторгнення. А як функціонує служба? Чи десь ремонтуються якісь дороги? Чи видно десь техніку? Цей рік ми планували, навіть у нас анонсування було якраз на 24 лютого, ми планували анонсувати той перелік робіт, який ми планували виконувати на 2022 рік. На жаль, військові дії внесли суттєві коригування наших планів. Але сьогодні ми теж працюємо
більш, можна сказати, стислому варіанті, тобто ми проводимо ямковий ремонт, поточно-дрібний ремонт, працюємо на державних дорогах нашої області, бо Дніпропетровщина – це дійсно транспортний хаб. Сьогодні Дніпропетровщина знаходиться в оточенні, можна сказати так, в оточенні бойових дій. І тому дуже велика кількість внутрішньопереміщених осіб саме рухається нашими дорогами. І наше завдання, завдання служби автомобільних доріг – забезпечити безперешкодний перетин доріг нашої області. Як багато ямкового ремонту по області? Можна сказати так, всі дороги Дніпропетровщини знаходяться в проїзному стані. Де у нас введення обмеження? Це виключно введення обмеження військовими. Тобто, якщо якісь є можливість, неможливість проїзду, то військові регулюють цей напрямок. Тому на кожному блокпосту, де у нас проходить перевірка на пунктах перевірки документів, вам нададуть будь-яку інформацію щодо напрямку руху. Скажіть, будь ласка, які цілі та завдання наперед наразі ставить служба перед собою? Перше, ми перемога. Тобто ми, як вся країна, ми чекаємо перемоги і стараємося всіми заходами і всіми можливостями, які в нас є, наблизити цю перемогу. Тому цей навіть захід, що ми проводимо, ми теж проводимо для того, щоб наблизити нашу перемогу. І кожен з вас, хто сьогодні дивиться цей сюжет, він теж повинен розуміти, що кожен на своєму місці повинен наближати перемогу. А перемога буде за нами, це точно. Наше завдання – це допомога ЗСУ. І сьогодні ми функціональними своїми обов'язками виконуємо ремонти на дорогах, теж допомагаємо ЗСУ, чим можемо. До речі, Олександре, як багато на Дніпропетровщині доріг, от я, мабуть, кажу саме про громади прифронтові, де пошкоджені ворогом шляхи. На жаль, ми бачимо в засобах масової інформації, що Дніпропетровщина теж достається. І Дніпропетровщина сьогодні дійсно тримає удар. Лише казати, де було влучання ракет, це завдання вже військових. Не кажемо, наші... приблизно там чи кілька доріг, кілька шляхів, чи от. Всі дороги Дніпропетровщини знаходяться в проїзному стані. Але ж де у нас є обмеження, це обмеження вводиться виключно військовими. І військові саме розуміються, чому там не потрібно зараз рухатися. Там може бути тимчасове обмеження, може бути обмеження на якийсь період. Але ж це виключне право зараз на цих моментах, на цих ділянках роботи ЗСУ. Дивіться, кожна інформація, яка сьогодні більше дається, це вона використовується на користь ворогу. Тому наше теж завдання, щоб обмежити кількість інформації, яка повинна їм достатися. Але ж можна сказати, що точно впевнено, що перемога буде за нами. І сьогодні ми тільки бачимо, як сама темна пора часу – це перед тим, як наступає сонце. Тому ми ждемо наближення сонця, коли настане рассвет. І наостанок, все ж рекомендуєте водіям утриматися від поїздок якимись об'їзними дорогами, там, невідомими, та їздити головними магістралями? Я скажу так, що ми в минулому році багато доріг саме відремонтували. У нас був такий проєкт, який ми в минулому році закінчили, це дорога М-30, дорога єдності. Ця дорога по Дніпропетровській області складає 299 кілометрів, сама велика ділянка. Загальна протяжність цієї дороги 1400 кілометрів. Дніпропетровщина було 299 кілометрів. Вона єднає схід та захід своєї межі. Це дорога, яка по Дніпропетровській області проходить від межі Донецької області до межі Кіровоградської області. От ми в минулому році закінчили повністю ремонт цієї дороги. І вона до Дня Незалежності отримала назву «Дорога Єдності». От коли розпочалися військові дії, саме ця дорога виконала свою назву. Вона з'єднала схід та захід. І дуже велика кількість внутрішньопереміщених осіб рухалися саме цією дорогою. У нас навантаження було дуже велике. Два місяці ми повністю забезпечили проїзд цією дорогою для того, щоб безпечно мешканці
Харківській області, Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській, всі, хто виїжджали через Дніпропетровську область, щоб вони безпечно перетинали межі нашої області і виїжджали в більш безпечні міста. Тому дорога виконала свою назву. І наше завдання саме забезпечити безперешкодний рух на наших дорогах. Я дякую вам. Обов'язково Україну відбудуємо, дороги збудуємо, збережемо. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Ми сьогодні анонсували те, що в Дніпрі відкриється благодійна виставка «Уламки Росії». До речі, чи можемо ми адресу повідомляти? Так, адреса служби, вона ж не секретна. Адреса служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області, тож можете загуглити. Воскресенська, 24. Воскресенська, 24, і вже о 12-й годині виставка відкривається. Тож через 30 хвилин можете, в принципі, вже збиратися. Там буде дуже цікаво. Телеканал «Відкритий», Анна Гробанчук, дякую, що нас дивилися.